Унікальна, одна, єдина, неповторна та непроїзна. Харківські шляхи можна знімати у фільмах жахів, а сценарії можуть писати водії, які не мають іншого виходу, як виїжджати на найпекельніший напрямок області. Ями там такої глибини, що машини після дощу просто тонуть. Дорога Хотімля Мартови більше нагадує американські гірки. Та що тут казати? Ви краще подивіться, як нею їдуть водії. Отвратительные эмоции и плохое настроение от такой дороги. Не знаю, что делать. Она же не одна здесь такая плохая. Щоб оминути цю проблемну ділянку, треба зробити гак у 90 кілометрів. Можна, звісно, поїхати і полями. Проте, чим закінчиться ця спроба, невідомо. Ну так і об'їжджаємо ми. А як іначе? З другої сторони дороги нету. Як вам дорога така? Це не дорога, це напрямки. Одні напрямки, дороги немає. Тільки на такій машині на другій не проїдемо. Зараз на вулиці 30 градусів спеки. І так вже тиждень. А ця багнюка і не думає висихати. Що тут коїться після дощів? Навіть уявити страшно. Після дождя взагалі навіть на дизелі утонути можна. Що буває, їдеш, машина стоїть в калюжі, утонула. Двигатель залило і все. Да, от реально пол машини, да? От якщо десь була пушка, то ми плавали, мабуть, зараз. І такого бездоріжжя. Тут 11 кілометрів. Їх ми подолали майже за годину. От і зараз стрілка спідометра ледве сягає 10 кілометрів на годину. На Ниве супер, а так, ну, ужасно. Плохая, да, конечно, плохая очень дорога. Купили специально Ниву? Да, да, для этих случаев. Да, у нас есть машина городская и есть специально сюда Нива. А ось у цих ямах вже виросла трава та квіточки. Хоч букет собі назбираю, доки сюди дорожники не завітали. Хоча, скоріш за все, це станеться не скоро.